партнер показу магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт-привіт усім! З вами Оксана Зорка, і цього тижня поговоримо про майбутні пригоди ловців покемонів, нову зустріч ксеноморфами та чергову можливість придбати Skyrim. Покемонам виповнилося 25 років. На честь цього Nintendo провела окрему презентацію, де як слід потішила фанів. Спочатку про крихітне. Відгалуження основної серії про фотополювання на покемонів New Pokemon Snap вийде 30 квітня для Switch. Для гардкорних фанів цьогоріч вийдуть ремейки Pokemon Diamond та Pearl, що виходили ще у 2006-му для Nintendo DS. Ігрола та історію не змінюватимуть, а от візуал підтягнуть до рівня Pokemon Let's Go Pikachu and Eevee. Чому вирішили перевидавати саме цю ітерацію, незрозуміло. Але є припущення, що це пов'язано з зображеним у грі регіоном Sinnoh. Тому що цей же регіон використають у новій частині серії Pokemon Legends Arceus, що вийде наступного року. Це буде гра на рушії останньої Зельди з безшовним відкритим світом та реал-тайм боями покемонів. Її події розгортатимуться задовго до подій оригінальних Pokemon Red and Blue і запропонують вам заповнити перший Pokédex. Очікуємо з нетерпінням. The Division 2 не отримуватиме об'ємних оновлень ген аж до кінця 2021 року. Зараз команда розробки працює над чималим аддоном, що додасть новий для серії режим та покращить прогресію гравців. Серед іншого, хочуть попрацювати над урізноманітненням доступних білдів. А до того часу нас тішитимуть дрібними апдейтами і перезапускатимуть старі сезони. Команда Supergiant Games розповіла, що на ранніх стадіях розробки Hades називалася Minos, і в центрі історії мав бути Тесей. Так кожен забіг гравця ставав би унікальною інтерпретацією міфу про Тесея та лабіринт з Мінотавром. Втім, ідею полишили через сухість обраного головного героя і віднайшли уже знайомий нам концепт. Діліться у коментарях, хто з босів Hades сподобався вам найбільше. Версія багатокористувацького режиму Watch Dogs Legion для ПК відкладена на невизначений термін. Проблема звична для платформи. Розробники намагаються змусити оновлення стабільно працювати на всіх популярних відеокартах. Консольний реліз це не зачепило, тож 9 березня уже можна буде скачати. За даними Джейсона Шреєра, попри низку переносів та загальну тишу довкола Elden Ring, гра досі розробляється. Скоро нам покажуть ігроладний трейлер, шматочки якого в жахливій якості вже літають мережею. Відома успішним ремейком Panzer Dragon, польська студія Forever Entertainment повідомила про новий контракт зі Square Enix. Команда займеться створенням ремейків кількох ігор-компаній, що зв'язані однією франшизою. Згадуючи послужний список видавця, можна надовго поринути в мрії про повернення Front Mission, Thief чи Parasite Eve. Нову Need for Speed перенесли на 2022 рік, бо студію Criterion перекинули на розробку Battlefield 6. EA акумулює всі сили на створення свого основного блокбастера. Консольна версія The Binding of Isaac Repentance для PlayStation та Switch вийде у третьому кварталі 2021-го, за півроку після ПК-релізу. Останній заплановано на 31 березня. Мобільний ранер Crash Bandicoot On The Run вийде 25 березня, а якщо додасте гру до бібліотеки завчасно, то отримаєте трішки халявної косметики. За Всесвітом чужих анонсували новий кооперативний шутер з підзаголовком Firestream. Він вийде уже цього літа для чинного та минулого покоління консолей і ПК. Switch залишили за бортом. Усього у грі буде 4 кампанії, які ви зможете пройти компанією з 3 друзів, що кришитиме на порох 11 видів ксеноморфів. Розмаїття доступних класів і пухкалок у поєднанні з темним космічним кораблем теж у комплекті. Epic Games купили творців Fall Guys, тож гра увійде в дружню сім'ю з Fortnite та Rocket League. На честь цього обіцяє додати ще більше режимів та кросплей. Dynasty Warriors 9 відклали на невизначений термін без пояснення причин. За чутками, Nintendo замовила у Samsung партію 7-дюймових OLED-панелей для нової ревізії Switch. Роздільна здатність консолі у портативному режимі й надалі буде 720, а от для доку з'явиться опція апскейлу до 4К. Нові екранчики мали бути готові до новорічних свят, тож чекаємо інформації від великої N.
Sniper Ghost Warrior Contracts 2 вийде 4 червня. Творцям Terraria все ж відновили гуглові акаунти, тож реліз проєкту для Stadia відбудеться. Тот сказав купи, і мільйони відповіли – обов'язково! До краудфандингової кампанії готують настільну гру The Elder Scrolls 5 Skyrim. VR-версія Doom 3 вийде для PSVR 29 березня. На сьогодні це все. Не забувайте заглядати на портал Play.ua, де завжди можна знайти свіжі новини та оригінальні статті. Нагадую, що вагомий внесок в існування порталу вносять наші патрони. За це їм величезна дяка! Також не забувайте тицяти вподобайку та дзвіночок під відео. Для вас текст озвучила Оксана Зорка, а писав його Владислав Папідоха. Па-па!